25 листопада буде здійснюватися комплексна перевірка територіальної автоматичної системи централізованого оповіщення цивільного захисту із залученням електричних сирен та гучномовців. Прохання до жителів та гостей області зберігати спокій та пам'ятати, що всі сигнали, котрі будуть передаватися в цей період в ефірі та через гучномовці, є навчальними. У цьому році перший раз нам дали дозвіл розмежувати, трошки це розтягнути в часі. І, по суті, ми вже протестували загальнодержавні дві системи оповіщення, а завтра у нас буде тестуватись повністю обласна система оповіщення. Тобто це те, що будуть чути люди на вулицях. Тому ми звертаємося до людей із розумінням, звертаємося до людей з інформуванням, щоб люди розуміли, що це не є бойові тривоги, що це не є інформування при АНС, це є перевірка комплексної системи оповіщення і абсолютно всі сигнали, які завтра люди будуть чути на вулицях, можливо, хтось почує по телебаченню, можливо, хтось по радіо, всі ці речі будуть навчальними.